7 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 ворожі обстріли зафіксували минулої доби на Донбасі. Окупанти атакували опорні пункти армійців неподалік Красногорівки, Павлополя, хутора Вільного та Оріхового. Накривали вогнем із гранатометів та стрілецької зброї. Українському війську без втрат. А в Краматорську напередодні згадували жертв теракту 5-річної давнини. 10 лютого 2015-го бойовики обстріляли штаб АТО на місцевому аеродромі та житлові квартали. Загалом випустили понад 30 ракет «Смерч». Наслідок атаки загинули 17 людей. Як вшановували жертв, бачив Ігор Левинок. Краматорськ пам'ятає і пам'ятатиме. 5 років тому житлові квартали мирного міста опинилися під ворожим обстрілом з реактивних великокаліберних систем. Пам'ятник жертвам російської агресії. Макет смертоносної ракети «Смерч». Страшна зброя була нашпигована касетними боєприпасами, які заборонені Женевською конвенцією. Бачу свічка, бачу небо. Назване прізвище, є конкретне прізвище, що це найманці, посіпаки російських військ. І самі зброя, яка була нанесла ці враження нам, нашому місцю, це була не наша ж зброя, завезена з Росії. Краматорськ обстріляли двічі з інтервалом у півгодини. Камери відеоспостереження та місцеві мешканці зафільмували, як усе було. Стріляли з окупованої території. Найманці, ймовірно, цілили в штаб АТО у бік міського летовища. Втім, така зброя б'є на далеку відстань і не має точної дії. Ракети полетіли й далі, вибухали фактично в центрі міста, посеред вулиць та житлових кварталів. Пан отець Василь був очевидцем тих подій. Військовий капелан допомагав евакуйовувати поранених. Ми просто їздили і шукали тих, хто лежали, десь підбирали їх, і цей найбільше вражало, безперечно, деколи байдужість місцевих людей, які проходили мимо, знімали на телефон, але коли людина корчилася від болю, ніхто не підходив, не допомагав. Це мене найбільше вражало, це відчуття мої незрозумілості, скільки мало ще загинути людей, щоб в людях появилася людяність. Головна військова прокуратура за фактом артилерійського обстрілу Краматорська відкрила кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Тоді загинули 17 людей, з них 7 військових, поранені 64 людини, серед яких 5 дітей. Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь! З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер». У Києві готуються зустріти літаки з українцями, яких заберуть із міста Ухань. Наразі визначають місце, де пасажирів триватимуть на 2-тижневому карантині. Це один із санаторіїв. Його переобладнають під тимчасовий ізолятор. Тим, хто не піде на медичні обстеження, в евакуації відмовлять, повідомили у Мінохорониздоров'я. Нині 51 людина погодилася на карантин. Серед них не виявили вражених із симптомами коронавірусу. Однак до всіх застосують обмежувальні заходи. Екіпаж чартерного літака одягне спецкостюми та маски, а пасажирів супроводжуватимуть медики. А ось двоє українців, чоловік і жінка, що перебувають на круїзному лайнері Diamond Princess, і в яких виявили хворобу, зараз у шпиталені у Японії. Пасажири, які будуть евакуйовані, з ними буде проведений певний інструктаж з інфекційного контролю, і вони будуть під час польоту перебувати в звичайних масках. На випадок, якщо комусь на борту літака буде становитися погано або будуть проявлятися симптоми цього захворювання, для нього є спеціальний алгоритм, тобто по відсадці його і що робити з ним далі. Частка недужих, які побороли коронавірус, зросла у 6 за 2 тижні. Про це повідомили китайські лікарі. Раніше хворобу долав трохи більш як 1% пацієнтів. Нині вже понад 8. Висновки зробили на основі даних із міста Ухань, де вперше зафіксували атипову пневмонію. Досліджувати причини її появи до Піднебесної прибули експерти ВООЗ. Вони намагатимуться запобігти поширенню вірусу. Очільник організації застеріг, невдовзі інфекція може вийти за межі Китаю. За останніми даними, жертвами епідемії стали 1013. Людей, підтверджених випадків зараження понад 42,5 тисячі.
Останнім часом дедалі більше випадків захворювання серед тих, хто не був у Китаї. Такі інфіковані вже з'явилися у Франції, Великій Британії. Наразі їх небагато, але це може бути іскрою, яка переросте в полум'я. Наше завдання – запобігти можливим спалахам. Новий єврокомісар з питань сусідства і розширення Олівер Варгей сьогодні прибуде до України. Мета візиту – підтвердити підтримку реформи і обговорити виконання угоди про асоціацію. Комісар, зокрема, зустрінеться із президентом Володимиром Зеленським, спікером Дмитром Разумковим і прем'єром Олексієм Гончаруком. На зустрічі з очільником уряду мають підписати угоду про підтримку електронного урядування в Україні. У Києві європосадовець пробуде 2 дні. Ураган Сабіна дістався України і зачепив Прикарпаття. У гірських районах пориви вітру сягали 40 метрів за секунду. У селі Миколичин буря поламала та повиривала з корінням сотні дерев, пошкодили рекламні щити та приватні будинки. Без даху залишилася адмінбудівля у селі Пнів, а також школи у селах Долина та Витвиця. Повалені стовбури спричинили затримку пасажирських потягів. Негода повністю знеструмила 45 сіл. Вирує стихією в Європі, над Старим світом пронісся один із найпотужніших ураганів за останні роки. Жертвами стали 6 людей, скасовані сотні рейсів, затоплені вулиці і пошкоджені будівлі. Більше про наслідки далі. Сильні пориви вітру жбурляють пасажирський літак з боку у бік. Повітряне судно не змогло з першої спроби піти на посадку в аеропорту Бірмінгема. Це одне з небагатьох литовищ Англії, яке працює попри шторм Сіара. За добу в деяких регіонах Сполученого Королівства випала 1,5-місячна норма опадів, тоді як в інших – хурделить. Понад 20 тисяч осель залишилися без світла. Через негоду загинули 2 людей. Пориви вітру сягали понад 140 кілометрів на годину. Скасували сотні авіарейсів. Я приїхав на вокзал у полудні за півгодини до запланованого потяга. Через негоду мій рейс скасували, тому я зараз чекаю наступного. Але нас не повідомляють, коли він буде. Цей шторм Сіара – справжнє стихійне лихо. У Європі ураган дістав іншу назву – Сабіна. Стихія вдарила по Німеччині, Нідерландах, Чехії, Франції та Бельгії. Вітер зриває дахи будівель, перекидає автівки та вириває дерева. Десятки людей травмовані. Німецька залізниця Deutsche Bahn закликає пасажирів утриматися від подорожей. А в найбільших аеропортах країни скасували сотні авіарейсів. З Мюнхена не вилетів жоден літак. Краще запізнитися, але залишитися живим і здоровим. Тож ми заночуємо у Мюнхені, додому завжди встигнемо дістатися. У Польщі через буревій понад 50 тисяч людей залишилися без світла. На гірськолижному курорті Буковина та Тчанська негода забрала життя 2 людей. Вітер зірвав дах із пункту прокату спортивного спорядження. Загинула жінка та її 15-річна донька. Її 21-річна сестра зараз у лікарні в тяжкому стані. Чоловік і син загиблої. Пережили сильний шок, з ними працюють лікарі. За прогнозами синоптиків, ураган у Європі вируватиме ще кілька днів. Анна Філь, Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Екстремальний забіг. Кілька десятків атлетів, чоловіків та жінок здолали марафонську дистанцію 42 кілометри в Антарктиді. Участь брали попри морози і сильний вітер. Першою фінішувала учасниця з Данії. На маршрут витратила майже 4 години. Цей захід – частина світової марафонської естафети. У спортсменів за тиждень мають бути 7 забігів у 7 різних частинах світу. Попереду Австралія, Дубай, Мадрид, Майамі і Форталезі – одне з найбільших бразильських міст. НАСА спільно з Європейською космічною агенцією відправила зонд до Сонця. Solar Orbiter запустили у космос із мису Канаверал у США. Апарат летить за траєкторією, завдяки якій можна дізнатися більше про полюси Сонця. Перший близький підхід до зірки відбудеться 2022 року. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.